Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про місце скорботи і глибокої шани для Стрийщини – меморіальний комплекс борцям за волю України, створений у 2005 році на території колишньої тюрми у Стрию. Складовими меморіального комплексу є стіна скорботи і могила-саркофаг, музей-скульптурна композиція «П'єта», узагальнений образ материнської скорботи і страждання, символічно кована огорожа з фрагментами стіни із загратованими вікнами, вхідна арка із терновим вінком угорі. Авторами проєкту є скульптор Василь Ярич та архітектор Орест Скоп. На першому поверсі музею, що знаходиться в колишньому господарському будинку тюрми, створено експозицію «Історія Стрийської тюрми». Це доволі сумне місце, але ми маємо пам'ятати свою історію. Тому якщо у вас буде нагода, то завітайте сюди. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!